24 лютого о 5 ранку Росія напала на Україну. Мене звати Дар'я Коломієць, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. 24 лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Curse я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день. День початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаємося! Слава Україні! Привіт, я Джамала, я із Києва. 24 зранку, 24 лютого, в 5 годині мене пробудив Бекір і сказав, Росія на нас напала. У мене був шок, просто шок, тому що я не знала, з чого почати. Збирати дітей, а де документи, а де все. Я не знаю, чи то я така несерйозна, чи просто дуже мрійлива. Я не готувала ніякого тривожного чемоданчика, хоча чутки про те, що Росія на нас нападе, вже були. 24-го я призначила зустріч зі своєю командою, з розбіром всієї роботи. 25-го думала полетіти, знімати відео в Стамбул до нового релізу, який мав бути 4-го. Тобто в мене було достатньо планів і мрій. І 24-го вони всі зупинилися. Не стало просто співачки Джамали, а стало дійсно щось, не знаю. Все зламалося. Ми пішли в бомбосховище. Три рази в цей день ми пішли. Спускалися туди, там було холодно. Це був просто паркінг. У дворі було зрозуміло, що ні. Я не можу дозволити собі, як мама, щоб мої діти були там. Там просто неможливо. Там холодно. Навіть як би я не вдягла їх. Тоді ми вирішили ввечері їхати в Тернопіль, просто перечекати. Ми не планували їхати за кордон, але ми поїхали в Тернопіль. Два дні добиралися туди, поки їхали по дорозі. Перед нами пролетіло щось, я не знаю навіть назв цієї штук всяких. Якась ракета пролетіла там десь поблизу з нами. В Тернополі зранку ми так само прокинулись від того, що щось бухнуло, побахнуло. Це був аеропорт Тернополя, і тоді ми вирішили все ж таки рухатись далі. Довго вирішували, що це буде польський кордон, румунський кордон. Поки вирішували, їхали, сперечалися. Врешті-решт вирішили, що це буде Румунія, і поки їхали друзі моєї сестри в Стамбулі, вирішили виїхати за мною на авто. І паралельно, поки я їхала до кордону Румунії з Тернополя, вони доїхали до Стамбулу, до Румунії. До Румунії мене довіз мій чоловік Бекір. Ой, до Румунії, кажу, до кордону з Румунією. І потім ми обійнялись. Мені здається, що я навіть не встигла сказати, там, що люблю дуже. Тому що всі поспішали, було багато машин, всі пібікали, сигналили. І поспішали. І я просто взяла дітей, чемодан.
пішки ми пройшли до кордону через цю відстань від українського до румунського кордону, і там вже нас зустрічав друг моєї сестри. І все, я пам'ятаю, що я схопила дітей, вони заснули на мені, і 17 годин я просто не відчувала ні тіла, ні себе взагалі. Ну, тобто я була просто роздавлена повністю. Я навіть сил плакати не було. Я була така втомлена за ці 5 днів. Діти були, навіть, мені здається, міцніші, ніж я. Тому що я їх розважала, вони спали, вони були достатньо слухняні. Коли я їм давала щось їсти, вони їли. Коли я сказала спати, вони спали. Ставила їм Джоні, Джоні, єс, папа, таке інше. Ну, але з першого дня, коли я вже залишала дітей в Стамбулі, наступного дня я відкрила свій фронт. І зараз 12 ночі, я в Литві. Завтра я буду співати 19.44. І всі гроші від ССМС на проєкті «Голос Литва» будуть надіслані українській армії. Я дуже хочу, щоб ми всі повернулися додому, і якби добре не відносились до нас зараз, де б ми не були, все одно вдома – це вдома. Люблю вас, ваша Джамала, будьте сильними. Слава Україні! Героям слава!